Сьогодні у газети «Версії» свято. Вийшов ювілейний 500-й номер газети. Що ж, ідемо привітаємо колег. Це буде перевірна подорож. Синє, жовте, все кнопки. Любі наші друзі, партнери, колеги і просто хороші люди, ми вас вітаємо з вашим ювілеєм. Бажаємо, щоб ваша газета залишалась такою ж цікавою, корисною людям. І вам такого ж процвітання і такої яскравості, як оця орхідея. Цвітіть нам на щастя. Щиро вітаємо вас. Буду дуже довго. По 5. Вітаємо. Дуже дякуємо. Газету «Версію» вважаю. Другий рік хочу привітати ваш прогресивний колектив, молодий, активний. Газета «Версія», яка дійсно допомагає мені, знайомі майже на рік, так? Співпрацюємо. Хочу привітати від Флорини, бо її зараз немає, від Нелі Флорини зараз немає тут. Від її імені вас усіх. Побажати здоров'я, солодкого життя. Це добре. І прогресивної журналістики. І збільшення тиражу. Дякуємо. Дуже дякую. Дякую. Сьогодні, в день виходу 500-го номера газети «Версії», вам з ТВА на знак нашої підтримки, солідарності з ними. І ми даруємо журналістці телеканалу ТВА Ірині Сагайдак. Витяжіть і пояснюйте, куди вона має йти далі. Доля цієї фінічки на перших порах вже вирішена. Далі Ірина планує подарувати цю штучку журналістці каналу ТВА Емі Антонюк. А Ема сподівається подарувати цю фінічку за кордоном. Фінічка помандрує до Німеччини, до Ласкора газети «Версії» у Магдебурзі Сашка Горського, який тривалий час працював на телеканалі ТВА. Тобто фінічка йде в мандри. Відслідковувати долю нашої фінічки, виставляти туди фотографії, будемо долучати до цієї групи тих людей, які будуть отримувати в подарунок таку чудову штучку. О, що я здобув? Мені потиво тут гроші і платять. Так що я отримую зарплатню в Сайку і живу, бачите, такий щасливий, здоровий. Трішки худенький, але таке. І ще я тут здобув чудові нові знання, нові знайомства і багато вражень. Для мене газета «Версія» це газета, яка намагається бути схожа на цю вільна преса, так? Тому що мені є з чим порівнювати, і тут в цьому форматі вільної преси достатньо комфортно працювати як журналістам, думаю, і читати читачам. От. Тут можна багато речей друкувати в цій газеті, так? Пропонувати, реалізовувати і тому подібне. Тобто газета відкрита до багатьох речей, які, можливо, в інших редакціях вони не дуже пролазять крізь редакційну політику когось конкретного видання. А мені подобається тут, що тут більш відкрито до таких речей. І це здорово. Тому що газета «Версії» для мене це, якщо одним словом, це сім'я. Це хороший дружній колектив, це хороший керівник. Це люди, в яких можна багато чого навчитися, які тебе спрямують, навчать, не кричучи, навчать нормально, як писати, що пріоритетне і про що треба писати. Які враження? От сьогодні свято, 500-й номер газети вийшов, поділися. Не віриться, тому що я прийшла 2 роки тому, 6 липня, так, це я пам'ятаю добре, і це був 387-й номер. Сьогодні вже 500-й. Це означає, що ми багато вже прожили з цією газетою. Ми з колективом поріднилися, і це дуже добре. І буде працювати до 1000-го випуску.
Звісно, звісно. Куди нам діватися? З газетою «Вірші» спілкуюся вже, співпрацюємо другий рік. І слово «юбілей» – це не то слово, це просто гонорово. Це супер слово 500. Кожна газета читаємо, вона насичена правдивою інформацією. Працівники, журналісти цієї газети, вони не шукають ніякої вигоди, вони пишуть так, як вона є, не відчоркують, все справедливо, для того, щоб допомогти людям, і іменно така газета буковинцям і потрібна, а не потрібні підкупні газети, які працюють тільки на владу. Я бажаю працівникам газети, журналістам і лично Людмилі Флорівної, щоб вони були здорові, щасливі і удачі їм у процвітанні, щоб ця газета була самочитаємая на Буковині.